Добрий вечір, UA Донбас. Продовжую вас інформувати. Мене звати Сергій Окішев. Зі мною працює Наталя Маленка. І про новини спочатку стисло. Три дні дали жителі Слов'янського району Хімік керівництво водоканалу на відновлення водопостачання. Ну от, от наш кран. У Маріуполі на проспекті Будівельників 20 на стінах двоповерхівки з'явилися тріщини. Розрушення, от іменно останній, дуже серйозне. Криша тече повністю. У Краматорську в обласному краєзнавчому музеї відкрили археологічну виставку. Це в основному речі, які належать до так, званої бронзової доби. За ці тисячоліття тут проживало багато культур, багато народностей. У Слов'янську мешканці верхніх поверхів багатоповерхових будинків у мікрорайоні Хімік третій тиждень живуть без води. За словами керівниці комітету мікрорайону Ради Вишемирської, вода не дістає туди через низький тиск у водогоні. Чому так та що людям робити, мешканці мікрорайону ходили сьогодні питати у виконуючого обов'язки головного інженера водоканалу. Бывает не каждую ночь, где-то с 3-4 часов ночи небольшой напор. У меня непосредственно в домах 10, 9, 8 этаж сидят без воды. 7 этаж так с перебоями. Это находится все по улице Новосудовская 13, 15, 17, переулок Донской 1 частично, потому что дом на склоне. И периодически люди ощущают эту проблему на себе по другим адресам. Ситуація пов'язана з тим, що наша заборгованість перед КП «Вода Донбасу» з'явилася. За три місяці цього року, тобто август, сентябрь і октябрь, було планомірне скорочення поставок обсягів води на Славміськводоканал і на місто Слав'янськ в об'ємі 45%. Якщо нам дійсно не вистачить того тиску, який ми зможемо на цьому водоводі отримати, то на ці проблемні дома зараз розробляється комплекс мероприятий для установки насосного обладнання. О 12-й в Слов'янську на вулиці Торській провели мітинг проти будівництва олімпійської бази на території природного комплексу у Святогірську, загальна площа якої 20 гектарів. Люди вийшли з плакатами «Ми не зможемо спати на асфальті», «Врятуй природу» тощо. Нагадаю, олімпійську базу, яку ви зараз бачите на відео, управління фізичної культури і спорту Донецької облдержадміністрації планує побудувати у Святогірську. 6 вересня на сесії міської ради депутати прийняли рішення про виділення земельної ділянки на вулиці Курортній та дали згоду на розробку проєкту землеустрою. Сьогодні у Дружківці пограбували відділення «Приватбанку». Як розповіла інспекторка Дружківського відділення поліції Ганна Кисельова, близько 4-ї години ранку невідомі проникли в приміщення банку на вулиці Космонавтів та забрали гроші із банкомату. Суму, яку викрали, Ганна Кисельова не назвала, посилаючись на таємницю слідства. Чоловіка, що отримав опіки під час пожежі на автозаправній станції у селищі Шапарівка, перевели на лікування до Харкова. Про це розповів завідуючий хірургічним відділенням Білокоракінської районної лікарні Роман Лісовий. Пожежа на автозаправній станції однієї з агрофірм сталася 16 жовтня. Під час заправки бензовозу зайнялось дизельне пальне. Прибувши на місце пожежі, було підтверджено факт загорання. Стався при виконанні зливоналивних робіт, сталося загоряння саме цього бензовозу. Наразі інформація про двох постраждалих. Один з яких – це водій автотранспортного засобу, та другий – це працівник заправного комплексу. Як розповіла речниця прокуратури Луганської області Катерина Тиріна, за фактом місцеві поліцейські відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою на виробництві особою, яка зобов'язана їх дотримувати, що спричинило тяжкі наслідки. Максимальне покарання – до 8 років позбавлення волі. –
У Маріуполі на проспекті будівельників 20 на стінах двоповерхівки з'явилися тріщини. Капітального ремонту тут не було з моменту її заселення. На думку жителів, будинок руйнується через те, що він зводився без фундаменту. Но разрушение вот именно последнее очень серьезное. Крыша течет полностью. Здесь мы уже пытаемся, что можно оббивать вручную, потому что сыпется, драночка вся сыпется. Пытались косметический ремонт. Ну а что ж, без толку. Это все без толку, все сыпется и рушится. Стена отходит, просто отходит стена, и нет смысла ее оббивать гипсокартоном. Пены задуваю уже. Потому что то, что мы штукатурили, оно уже вообще просто не держит. Пена уже эффективнее получается, просто задувать щели и все. Это все обсыпается, лестница на второй этаж, пролет, там уже она сантиметров на 5 отошла от стены, и не ровен час она тоже скоро рухнет, и дай бог, что без жертв. Ну, нам обещали ремонт, ну, как бы, мы не против ремонта, если это будет капитальный добротный ремонт, не отмывка денег, не замазывание глаз, если добротный капитальный ремонт с утяжкой по всем этажам, причем не просто вот так вот стянуть трубой, а чтобы пустить этот... через этажи, повністю сквозь дому, як робили в інших домах. Подробиці дивіться в наступних випусках новин. У Краматорську за проєктом UR East створюють перший в місті об'ємний мурал. Він розташований на вході у парк «Ювілейний». Висота конструкції складає близько 10 метрів. Вона зроблена з 5 металевих контейнерів, які стоять один на одному. Вага кожного контейнера – близько тонни. Наразі робочі з будівельної компанії «Альтаїр» зварюють їх між собою та наповнюють піском. Потому художники малюватимуть на них картини. Привезли нам контейнера, ми їх скріпляємо, усиляємо, проварюємо, сложили друг на друга. Робота повинна була бути за тиждень закінчена, ми закінчили буквально за один день. Нагадаю, за проєктом UR East у Краматорську художники з Італії, Франції, Іспанії, України, США та Бельгії малюють мурали. Завершити 9 стінописів та об'ємний арт-об'єкт з металевих контейнерів мають до початку листопада. Сьогодні у Краматорську в обласному краєзнавчому музеї відкрили археологічну виставку «Людина у просторі степу. Доба каменю, доба бронзи». Вона обіймає період від палеоліту до 12 століття до нашої ери. Побували на відкритті наші кореспонденти. Темна кімната. На стінах малюнки та електронні планшети. За склом у вітринах старовинні глечики та кам'яні предмети побуту. Це в основному речі, які належать до так званої бронзової доби. За ці тисячоліття тут проживало багато культур, багато народностей, про яких можна говорити лише за похованнями. Це так звана праісторична доба, тобто нема ще свідчень письмових на той час, які розповідали про тих, хто вже все ж таки жив. Виставку готували більше 2 років. Це перша експозиція, яку після відкриття представили в обласному краєзнавчому музеї. Все материалы, которые здесь находятся, фактически, они получены в результате 2-летней работы. В 2017-2018 году две экспедиции, то есть в течение 2 лет, проводила раскопки, охранные, обращая внимание, раскопки, на территории Добропольского и Славянского района Донецкой области. Причем в зоне планируемой разработки глины. Серед представлених експонатів – сучасні макети та старовинні предмети побуту. Інформація про них написана на стендах та викладена у відеороликах. Ось така подача матеріалу, вона якраз відповідає, мабуть, сучасному можливостям, сучасному сприйняттю такої інформації. Вона дуже конкретна, вона дуже така дайджестова і, будь ласка, все ж тим більше, все рівно отримуєш знання. Знаєте, як на картинах Рембрандта – пуком світла. Ці експонати виявляються темрявий і таким чином ми бачимо всі його, скажімо так, деталі, якісь такі родзиночки цього експонату. Безкоштовно відвідати виставку можна буде до кінця цього року. Юлія Синельченко, Євген Єжов. Новини на Суспільному. На цьому у мене все. Інформаційні підсумки дня підіб'ємо о 20:30. Більше новин на нашій сторінці у Фейсбук та на сайті телеканалу. Телефонуйте нам за номером, що зараз на екрані. Я ж бажаю вам гарного вечора. Побачимось.